А ви знали, що під час повітряної тривоги дитина хвилюється не через ракети, не через ворога, а саме через нас, батьків? Це ми передаємо тривожність. Передаємо дитині негативні емоції, страх. Але варто цього уникати. Варто свідомо, власним прикладом показувати, як себе поводити. Перше. Варто слідкувати за собою та не показувати дитині страх. Навіть якщо десь прочитали, що на наше місто летить 100 ракет. Навіть якщо подруга повідомила дуже перевірену інформацію про можливий ядерний вибух. Не потрібно це озвучувати дитині. Не потрібно казати «мені страшно, на нас летить 100 ракет». Демонструйте дитині впевненість. Наше завдання як батьків – слідкувати за собою та не лякати дитину нашою поведінкою, емоціями, висловлюваннями. По-друге, ми маємо бути в ресурсі. Постійно. Маємо бути сильними, бути опорою для дитини. Навіть якщо навколо руйнується світ, дитина має бути впевненою у своїх батьках. Має знати, що батьки, мої, мама і тато, завжди підтримають, допоможуть, захистять. Це наш обов'язок – бути поруч, заспокоїти, обійняти, підтримати, дати відчуття безпеки. Третє. Дуже корисно зайняти дитину якоюсь грою. Тримайте. Універсальна гра. В якій руці знаходиться цукерка? Відгадали руку. Ще раз. А далі випадково пустили предмет і він впав. Дитина піднімає, захоплена процесом та відволікається від повітряної тривоги. Будьте надійною опорою для дитини. Будьте прикладом та захистом. І вашу дитину ніщо не зможе злякати, коли вона поруч з вами.